Ще на півроку продовжили досудове слідство у справі Садового. Йдеться про кримінальне провадження, де мера підозрюють у зловживанні службовим становищем в особистих інтересах під час продажу землі в Рясноруському. За версією слідчих, через дії міського голови державний бюджет недоотримав 93 мільйони гривень. Нагадаємо, у прокуратурі вважають, що міська рада Львова задешево продала землю іноземному інвестору під індустріальний парк, встановивши ціну у 52 мільйони гривень, тоді як ринкова сягала 140 мільйонів. Два місяці тому Вищий антикорупційний суд відпустив Садового під заставу у розмірі 1 мільйона гривень. Опісля апеляційна палата обмежилася особистим зобов'язанням.